Сьогодні найбільше коментують на сайті Козятин.com останні події у Козятині та районі. Сигнальський голова організував для 8-річного хлопчика життя при свічці. І так вже 2 роки. Мешканка Сигналу Олена Рибак не може приватизувати помешкання, яке їй видав виконком сільради. Відповідно, не може провести освітлення. Інвалід біля Козятинського управління соціального захисту населення розповів, що чиновники його відправили додому до матері, аби та написала записку, що він не одружений. Бюро знахідок за останні дні в редакцію звернулися 3 людей. Знайдено гаманець з грошима по вулиці Січових Стрільців. На території міської лікарні знайдено у четвер зранку срібний ланцюжок з хрестиком. І 3-я знахідка теж у четвер – ключі. Хто згубив по вулиці Склярова 1 біля 7-8 під'їзду ключі, приходьте в редакцію газети. Загублена річ чекає на господаря. Приєднуйтесь до обговорень тем в коментарях на сайті Козятин.com. З вами була Тетяна Лезінська, телефон гарячої лінії 060.